Україна приймає новий закон на основі європейської директиви для інтернет-магазинів. У відео аналізую детально норми закону, оскільки скоро українські магазини повинні будуть дотримуватися саме європейських норм. Якщо у вас є інтернет-магазин, обов'язково додивляйтесь ролик до кінця, оскільки буде багато змін і, крім того, буде досить серйозна відповідальність. Тому додивляйтесь до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків. Я є адвокатом і моя команда із 8 професіоналів надає юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Якщо хочете отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами, контакти для звернення до мене за платними послугами і є на відео. На сьогоднішній день закон про захист споживачів в нас є, але він, по суті, більше захищає продавця, ніж споживача. Реально скористатися цим законом для споживача майже неможливо, та й в більшості цей закон він більше призначений для офлайн-торгівлі. Ті закони, які для нас готують під законопроектом 6134, вони суттєво змінять цей закон. Він вже більше буде захищати клієнта, ніж продавця, і більше того, в нього імплементують норми стосовно інтернет-магазинів. Оригінал тексту законопроекту, як завжди, залишу в себе в телеграм-каналі, щоб ви змогли попрацювати із першоджерелом. У закон ведуть три поняття, які зараз поширені на практиці: це маркетплейс, це агрегатор цін і це окремо інтернет-магазин. І всі ці три способи надання сервісів і продажі товарів детально врегулюють, і більше того, закон навіть буде регулювати продаж цифрових товарів, цифрових продуктів, курсів, вебінарів і тому подібних речей. Кожен з цих видів товарів в інтернеті і інтернет-магазин, який продає ці товари чи послуги, буде зобов'язаний надавати виключний перелік інформації про цей товар чи послугу, яку надається. Станом на зараз, коли ви робите свій інтернет-магазин, ви не маєте якогось обов'язку надати інформацію про цей товар, ви просто в загальному описуєте на свій розсуд, що ви вважаєте треба опублікувати. А от коли цей закон набуде сили, а я нагадаю, що депутати вже проголосували в першому читанні і планують голосувати в другому читанні, коли вони його проголосують в другому читанні, то закон буде прийнятий. Так от, коли його остаточно приймуть, то буде чіткий перелік того, що потрібно вказати про свій товар чи послугу на інтернет-сайті. Ви бачите на екрані все, що потрібно буде вказати, я коротко вам прокоментую. Обов'язково потрібно буде вказувати назву товару чи послуги, а також торгову марку, ну, в принципі, це очевидно, і так завжди всі це писали. Потрібно буде обов'язково вказати інформацію про основні властивості, споживчі характеристики товару. В основному це писали всі, в деяких випадках це було недостатньо, але в принципі навіть поточна норма закону, яка планується, що прийметься, вона не детально регулює, що в цьому розділі потрібно писати. Тому зазвичай тут достатньо технічних характеристик. Кількість продукції, що передається з товаром. Якщо у вас товар включає якісь компоненти типу зарядного пристрою, або, наприклад, якийсь товар, який складається з декількох компонентів, то відповідно потрібно буде писати, що вкладається в цілий товар, в цілий продукт, який купляє споживач. Обов'язково потрібно буде вказувати інформацію про шкідливі речовини для організму, для здоров'я, якщо такі речовини є в вашому товарі чи вашій послузі. Також потрібно буде завжди писати ціну товару і спосіб розрахунку цієї ціни, якщо є якісь опції, які впливають на зміну ціни, хоча це в принципі завжди писали. Обов'язково потрібно буде вказувати зразу на сайті умови зберігання товару, а також умови гарантії. Завжди потрібно буде писати, хто виробник, а також, що важливо, треба буде писати контакти, з якими можна звернутися для скарги і контакти з метою повернення товару. Також завжди потрібно буде писати дату виготовлення та дату зберігання цього товару. Причому детально врегульовано, що ця інформація має бути вказана досить чітко, має бути чіткий і зрозумілий шрифт у адекватному кольорі, який можна прочитати. Як бачите, гайдлайн не складний, в принципі, це можна виконати, але є прям конкретні умови, і по цим пунктам треба буде слідувати. Крім того, є спеціальні умови, які стосуються ціни. Зараз всі в інтернет-магазинах звикли писати знижка, розпродаж, дешеві ціни, найдешевша ціна, тобто тригерити таким чином покупця купити товар. Оці тригери не можна буде просто так вживати. Якщо ціна нижча ринкової, тоді можна писати. Якщо ціна така сама, як ринкова, але ви все одно пишете знижка, розпродаж, низька ціна і так далі, то ви, по суті, будете порушувати норми закону. Також багато інтернет-магазинів станом на сьогодні працює під замовлення. Так от, тепер в законі буде чітко вказано, що доставка товару має бути здійснена не пізніше, ніж за 30 днів. Якщо інтернет-магазин здійснить поставку пізніше, ніж за 30 днів, то, по суті, це підстава для розірвання договору з інтернет-магазином, усного договору, підстава для повернення коштів покупцю і, по суті, це невиконання умов поставки. Що дуже принципово, тепер всі інтернет-магазини будуть зобов'язані в себе на сайті розмістити окрему форму, яку можна буде заповнити з метою повернення товару. Тобто всі інтернет-магазини будуть обов'язково змушені мати форму з метою повернення товару. Крім того, що
що найважливіше, закон дасть можливість повертати покупцю в інтернет-магазин товар без будь-якої причини протягом 14 днів. От вирішив покупець повернути цей товар продавцеві. Все, жодних підстав не повертати нема, продавець відмовити йому не зможе і завжди через цю форму потрібно буде задовільняти вимоги покупця. Якщо інтернет-магазин буде системно відмовляти в поверненні товарів і буде це постійно порушувати, то покупці зможуть звертатися в Держпродспоживслужбу, яка в свою чергу зможе заблокувати такий інтернет-магазин, наприклад, заблокувати доступ на інтернет-портал. Але детальніше про це блокування розповім трішки ближче до кінця відео. До речі, також в законі про захист прав споживачів для інтернет-магазинів вказано, що підставою для повернення товару є наявність чеку. Тому навіть з цього можна слідувати і догадуватися, що РРО ніхто не бажає скасовувати. І, до речі, якщо у вас ще поки що немає ні РРО, ні ПРРО, то лінк на чекбокс залишу вам в описі до відео, можете скористатися цим продуктом. Також для інтернет-магазинів вводиться таке поняття, як нечесна комерційна практика. Тобто деякі тригери, які люблять застосовувати інтернет-магазини, буде заборонено застосовувати на рівні закону, причому є прям конкретний перелік норм, які заборонено застосовувати, і це вважається нечесною комерційною практикою. Давайте декілька розглянемо. Якщо ви продаєте товар, який подібний до популярного бренду, і рекламуєте його як цей популярний бренд, у вас є нечесна комерційна практика, це робити заборонено. Якщо ви ставите відмітки «провірено», «проінспектовано», «хороша якість» і тому подібні інші відмітки, які сприяють нібито виникненню довіри, це теж нечесна комерційна практика. Також, якщо ви пишете тригери, які говорять про те, що купівля конкретного товару надасть якусь перевагу вашому покупцеві, надасть йому додаткову безпеку, це теж нечесна комерційна практика. Крім того, що досить цікаво, нечесною комерційною практикою буде вважатися купівля додаткових товарів при продажі основного продукту. Тобто, по суті, пов'язані товари, як такі, будуть заборонені. І насправді, нечесна комерційна практика – це досить великий блок в законі, який ви можете ознайомитися в першоджерелі. Як я казав, лінк на закон залишу в себе в Телеграмі. Тому, якщо треба першоджерело, заходьте, завантажуйте, читайте. Також розповім трішки про гарантійний строк. Зараз, по суті, в законі немає чіткого поняття, скільки має бути гарантія. По суті, вказано просто, скільки дав виробник, стільки і має бути гарантія, тобто згідно технічних умов виробника. Але це міняють і має бути мінімум гарантійний строк 2 роки, а він може бути 1 рік тільки в тому випадку, якщо це передбачено виробником. Всі решта випадки обов'язково гарантія має нестися продавцем протягом 2 років. Крім того, окремо зазначено, що на час, поки товар перебуває на ремонті, гарантійний строк зупиняється і не обліковується. Ну і найважливіше, звичайно, що про те, що я вже частково згадував, це те, що вводиться така штука, як позасудове вирішення спорів із інтернет-магазином. Споживач, покупець ваш, зможе звернутися в Держпродспоживслужбу. Скоріше за все, буде якийсь сайт в інтернеті, куди можна буде просто звертатися, скидати скріншоти. І тоді Держпродспоживслужба зможе перевіряти такий інтернет-магазин, аж вплоть до того, що якщо інтернет-магазин щось злісно порушує, наприклад, має якусь нечесну комерційну практику, про яку ми говорили, або, наприклад, розміщує недостатню інформацію про продукт, або, знову ж таки, відмовляється повернути товар, якщо покупця є фіскальний чек, то в такому випадку може бути блокування такого інтернет-магазину. Держпродспоживслужба буде розглядати всі спори, які стосуються інтернет-торгівлі, до 50 тисяч гривень. Звичайно, що всі ці спори можна буде оскаржити в суді, і якщо вам навіть заблокують сайт, можна буде йти в суд і оскаржувати таке рішення Держпродспоживслужби, але все одно це займе певний час, займе певні кошти і, відповідно, ризик того, що ви зможете на певний час заморозити, втратити свою діяльність, свої прибутки. Тому майте на увазі, що реформа інтернет-магазинів, регуляція інтернет-магазинів зовсім швидко буде досить строга, фактично така сама, як в Європейському Союзі, оскільки норма приймається на основі європейської директиви. Тим не менше, не переключайтесь, нажимайте зразу на моє наступне відео, в якому я розповів, як користуватися підприємцям ключом-картою. Побачимось в наступному відео, воно буде для вас корисним.